Сьогодні у Чернігові перебував кандидат у президенти України Руслан Кошулинський. Учора його офіційно зареєстрували в ЦВК. Сьогодні він провів зустріч з людьми у будинку культури будівельників. Ви бачите її на цих кадрах. Перед цим колишній віце-спікер Верховної Ради провів прес-конференцію, на якій назвав перші кроки на посту президента у разі перемоги на виборах. Це налагодити сьогодні конструктивну співпрацю з найпотужнішими країнами світу, гарантами Будапештського меморандуму. Це запрошення представників фракцій в адміністрацію президента і запропонувати в максимально короткий термін, враховуючи повноваження президента, розглянути законопроекти антиолігархічного пакету як невідкладні, для того, щоб вони показали суспільству, чиї вони представники. В політичній площині ми говоримо про зміну законів про вибори, яку обіцяла чинна коаліція ще в 2014 році, про механізм відкликання народного депутата, про імпічмент президента, про механізм виборність суддів місцевого суду, про механізм відкликання начальників поліції місцевими органами. Нагадаємо, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висунуло голову секретаріату партії Руслана Кошулинського кандидатом на посаду президента України на 40-му з'їзді партії, який відбувся 22 січня. Про підтримку цього кандидата заявила частина націоналістичних партій та організацій, зокрема Організація українських націоналістів, Конгрес українських націоналістів, Правий сектор і Рух Сі-14. Згідно декларації на посаду кандидата у президенти України, опублікованої на офіційному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції, Руслан Кошулинський має у Львові будинок площею 235,4 квадратних метрів, земельну ділянку площею 334 квадратні метри і теплицю на 41 квадратний метр. На банківських рахунках Кошулинського наявні 16,583 гривні. Готівкою політик тримає 80 тисяч гривень і 7300 доларів. Також він задекларував запорожця 1985 року випуску і електрокар Нісан 2013-го.